1 листопада у всіх районах та містах обласного підпорядкування мають запрацювати центри надання адміністративних послуг. Переваги таких центрів – в оперативності надання послуг. На їх створення вже виділено більше 1,5 мільйона гривень. Перший заступник губернатора Віктор Серпокрилов повідомив, на сьогодні працює 5 центрів надання адміністративних послуг. Протягом вересня-жовтня відкриють ще 20. Гальмують роботу окремі держустанови. Їх керівники не поспішають впроваджувати систему електронного документообігу. Хто у нас лісове господарство? Ви представляєте? Вибачте, якщо ліс рубати, то економічно обґрунтовано. А якщо дозволи давати через систему документообігу, через дозвільний центр, тут економічно не обґрунтовано. Тут же можна двояко все це говорити і підвести під відповідне законодавство.